Шановний Володимире Борисовичу, шановні колеги, для того, щоб в Україні були стабільні ціни, для того, щоб гривня не падала, нам потрібно, щоб в нас був потужний експорт, щоб ми продавали продукцію за кордони за рахунок цього, а не за рахунок кредитів МВФ, наповнювали наш торгівельний баланс. Тому ми маємо стимулювати наш експорт. Завдання уряду стояло до 2019 року подвоїти український експорт. Що відбулося? В 2014 році падіння на 15%, за 9 місяців попереднього року падіння понад 30%. Ми втратили десятки мільярдів доларів експорту. Втратили не тільки через Донбас, втратили не тільки через російський ринок. Навіть в умовах дій торгівельних преференцій з боку Європи ми не змогли наростити наш експорт. І що відбувається в цих умовах? Ви подивіться заяву голови Національного банку Гонтаревої, яка каже, що Національний банк виступає категорично проти створення експортно-кредитного агентства. Це вона виступає проти того експортно-кредитного агентства, яке передбачено коаліційною угодою, які ми всі з вами прийняли в плані законодавчого забезпечення реформ. Проти того експортно-кредитного агентства, яке працює в успіх у успішних країнах світу. Гонтарева каже, що така інституція є тільки в Чехії. Так от я для її відома хочу повідомити, що такі інститути, які просувають експорт своїх виробників, є в Австрії, Чехії, Данії, Франції, Німеччині, Угорщині, Італії, Польщі, Словенії, Іспанії, Швеції, Туреччині, інших країнах. Тому позиція Гонтаревої є вкрай непрофесійною, політично деструктивною та є антидержавницькою по своїй суті. Мало того, що зробили всіх українців втричі біднішими через курс гривні, мало того, що дали сотні мільярдів гривень на рефінансування, які невідомо куди пішли. Що вони пішли? Малому бізнесу? Може, хтось отримав дешеві кредити, займають під 2% за кордоном, а потім бізнес має кредити під 15 доларів і під 40 гривні. Це є політика Національного банку, та це є ганьба і сором. Тому ми з вами прийняли в першому читанні законопроект 2142 про масштабне стимулювання експорту в Україні, який повністю відповідає директивам Європейського Союзу, який повністю відповідає нашій угоді СОТ, який відповідає консенсусу ОЕСІДІ 78-го року. Тому не треба робити з України бананову республіку. Ми цього не дозволимо. Тому якщо Гонтарева має хоча б крихту сорому, то вона має зробити так, як зробив Абрамавичус – подати відставку.